А чи правда, що за часів Януковича жилося добре? Долар був по 8, не було війни, і все було нормально, нібито. І якщо так було добре, то чому трапилося те, що трапилося? А Янукович із ганьбою втік із країни, залишивши нам у спадок просто криваву бійню на Донбасі і втрачений Крим. Може, він все-таки пропустився якихось фатальних помилок, які й призвели до того, що йому довелося тікати? Саме про це і буде сьогодні в ролику, а також про корупцію, рівня країн субсахарної Африки, здачу суверенітету України на користь Росії. Та й чому не вийшло в Україні підписати асоціацію, і як проти Януковича ополчилися всі, навіть олігархи і його однопартійці? Перед початком поставте вподобайку, не забувайте підтримувати мене на Патреоні, тому що я дуже вдячний кожному за підтримку, і там на різних рівнях різні бонуси. Наприклад, ви можете потрапити в мій телеграм-чат для патронів, а також я, починаючи з цього ролика, буду публікувати джерела, на які я посилаюся, і звідки я брав матеріали. Ну і давайте вже починати. Одна з перших великих помилок Януковича – це так звані Харківські угоди з Росією, які були підписані буквально за кілька місяців після вступу Федоровича на посаду президента. Можна припустити, що він ще перед тим, як став президентом, про ці угоди вів переговори з Російською Федерацією. А натомість вони давали йому гроші на компанію, а також здійснювали медійну підтримку. Тому що такі серйозні договори, як правило, не укладаються за пару місяців після приходу до влади. За цим договором Чорноморський флот Росії не закінчував своє перебування у 2017 році на територію Криму, а його перебування там продовжувалося до 2042 року, що одразу викликало серйозне обурення у стані опозиції і призвело до справжнього побоїща у Раді. Я вже ж звичайний народ України теж у великій кількості собі зафіксував у пам'яті таку суперечну угоду, як щось погане. Навіть незважаючи на те, як жваво регіонали та Янукович намагалися виставити таку угоду майже життєво необхідною для України. Тому що в обмін за це Україна отримувала перегляд ціни на газ і оплату оренди в 100 мільйонів доларів щороку, починаючи з 2017 року. Говорити про те, що ці 100 мільйонів за оренду – це просто копійки, навіть, я думаю, і не варто. У минулому моєму ролику про те, як ділили Чорноморський флот і як росіяни практично анексували Крим на початку 90-х років, я вже розповідав про оцінку експертів вартості оренди бази. Це приблизно 1 чи 2 мільярди доларів. Але хтось заперечить, ми ще й знижку на газ отримали. А це для економіки України дуже важливий бонус. Але знижка на газ, якщо чесно, була оформлена дивно. Вона дорівнювала 30%, але не могла становити більше сотні доларів. Виходить, що якщо ціна на газ була 500 доларів, то знижка становила б тільки 100 доларів. Точно так само, як якби б, наприклад, ціна на газ була б як зараз, в районі 1000 доларів. Знижка все одно була б 100 доларів. Також критикують нібито дешеві ціни на газ, тому що весь цей час незалежності практично ніяк не займалися енергетичним суверенітетом України, поліпшенням енергозбереження, розвитком власного видобутку. А отримання такого стимулу, як на якийсь час дешевий газ, то відсотково всі ці енергетичні реформи відкладало б на ще більш далеку перспективу. А Україну відсутність реформ ставила б все в більшу залежність від Росії. За логікою речей, потрібно було вести переговори так, щоб ціна просто була завжди ринковою, а бізнес і держава завжди б готувалися до того, що ціна може стати грандіозного розміру. В ЄС це розуміло і готувалося, якби хто що не думав. Тому з відключенням газу, а до цього із подорожченням його аж до 3000 доларів, економіка ЄС не без проблем, але впоралася. Україна б у такій ситуації просто була б знищена. А все тому, що і люди, і політики хотіли тимчасового полегшення з ціною на газ, заради якого Янукович продав наш суверенітет. Та й по суті торгував кордонами України, поширюючи вплив Росії на Крим. І до речі, потрібно ще розуміти і те, що ця базова ціна на газ, яку обговорювали на перемовинах, була встановлена за злочинними домовленостями ще прем'єркою Тимошенко. Та нова ціна на газ була навіть вищою, ніж у ЄС, і ставила Україну в таке становище, що Росія могла давати знижку на газ, роблячи ціну плюс-мінус схожою на ринкову, а натомість отримувала, наприклад, базу в Криму, чи як потім пропонуватимуть вони у 13-му році, щоб Україна вступила до Митного Союзу або навіть до єдиної рубльової зони з Російською Федерацією. І все заради того, щоб газ став ще дешевшим, і ціна все ж таки завдяки поступкам ставала хоча б віддалено схожою на ринкову і справедливу. А знаєте, що несправедливо? Що люди все ще дивляться якийсь низькопробний контент на Ютубі або навіть російських блогерів. А при цьому в моїх друзів із каналу «Горить світ» так мало підписників і переглядів. Наприклад, в останньому ролику вони розповідають про економіку України, податки, як формується державний бюджет, щоб ви розуміли, куди йдуть і як витрачаються наші з вами гроші. Всі відео просто неймовірно цікаві, відмінна подача глибокого матеріалу з класним монтажем та схемами, щоб було зрозуміло абсолютно кожному. Тому підтримуйте
український, український Ютуб і підписуйтеся на хлопців теж. Та й усім там не заважало б знати більше не тільки про українську політику, а й про економіку України, Європи та світу. Щоб розуміти, чи правильні рішення ухвалюють наші чиновники, чи ні. А політична епоха в Україні має остаточно закінчитися, і канал «Гори Цвіт» вам у цьому допоможе. Чим більше вас там буде, тим частіше вони випускатимуть нові ролики. Посилання в описі під відео. Ну а повертаючись до Януковича, він здавав суверенітет країни не тільки росіянам, віддаючи їм по суті Крим, а й різним політичним групам і своїй власній родині здавав Україну у використання. Небезпідставно вважається, що за часів Януковича була найнахабніша і наймасштабніша корупція за всю історію незалежної України. Крали просто на всьому. Наприклад, Україна разом із Польщею проводила Євро-2012, і для цього потрібно було інвестувати величезні гроші в спортивну інфраструктуру, наприклад, стадіони, а також готелі, дороги, аеропорти, залізничні сполучення. До речі, саме з тих часів в Україні є адекватні потяги, які всі називають Hyundai, і завдяки яким, наприклад, із Харкова до Києва можна було доїхати за 4 години, а не за 8-9. Хоч щось хороше за Януковича з'явилося. Але ось тільки оце все хороше обійшлося країні в копійку. Тому що за різними оцінками, аналогічні об'єкти в Польщі коштували вдвічі дешевше, ніж ті, що робили в Україні в цей самий момент. Або, наприклад, у Південній Африці за 2 роки до цього на чемпіонаті світу стадіони обходилися теж набагато дешевше, ніж наші. Корупцією на Євро занепокоїлися навіть європейські чиновники. Річ у тім, що займалися інвестиціями в проекти не приватні інвестори, як в інших країнах, а держава. Близько 80% бюджету Євро-2012 становили гроші з державної скарбниці. І витрати одразу ж через корупцію злетіли до небес. Янукович і компанія просто відмовилися від приватних інвестицій. А це означає, що можна беззвітно красти, просити ще більше бюджети, і в держава все одно твоїй будівельній компанії гроші дасть. Тому що будівельна компанія через мережу якихось офшорів на Белізі, це я зараз не жартую, реально такі розслідування проводили журналісти британської Guardian, так ось через цю мережу офшорів ці будівельні компанії належали найближчому оточенню самого Януковича. Тобто держава витрачала шалені гроші на начебто корисні речі, але наживалися на цьому і чиновники партії регіонів, які відповідали за підготовку до Євро, наприклад, глава Мінінфраструктури Борис Колесніков, та будівельні компанії, що належали так званій сім'ї Януковича. До речі, сім'єю прозвали олігархічний клан Федоровича за аналогію з корупційним кланом Єльцин, де всім завідували дружини, свати, брати і діти. Але все це більш-менш стандартні схеми. А що там з олігархами? Те, що на президентстві Януковича активно наживався Ахметов, я думаю, очевидно всім. Він за часів Януковича приватизував на сумнівних конкурсах низку обласних енергокомпаній, а також 2 гіганти теплової енергетики – Дніпроенерго і Західенерго. Таким чином, наближаючись до статусу монополіста з продукування електроенергії в регіонах. А його завищені ціни, може, і не впливали так сильно на платіжки кінцевого споживача, але все одно оплачувалися за наші з вами податки з державної скарбниці приховано, за допомогою дотацій і покриття різниці в ціні, яку платили ми з вами. Тобто, знову, просто розкрадання бюджету країни. Також за часів Януковича Ахметов увійшов до числа засновників Маріупольського металургійного комбінату імені Ілліча. А також перекупив у фіктивного австрійського власника телекомунікаційний гігант Укртелеком. Взагалі-то весь бізнес Ахметова показував бурхливе зростання в роки Януковича. Якщо у 2009 році у нього були статки приблизно 1,8 мільярди доларів, це за президента Ющенка, то вже до кінця 2-го року президентства Януковича вони стали майже в 9 разів більшими – 16 мільярдів. Тобто зрозуміло, як і завдяки кому Ахметов заробив такі капітали за умови нульового зростання ВВП Україні та, по суті, посткризової стагнації економіки, про що пізніше. Але це все нарощування капіталів Ахметова хоч і не чуване, але зрозуміле. А ось поява нових олігархів – це те, що реально дивує. Здавалось, олігархічні клани плюс-мінус формувалися за часів Кучми. Так, якісь втрачали вплив і капітали, якісь його нарощували, але щоб із нуля на такій вже зайнятій поляні з'являлися нові й одні з найвпливовіших олігархів, це можна сказати диво. І таким ось дивом був вирощений на сімейних зв'язках старший син 4-го президента України Олександр Янукович. Він собою персоніфікував ту саму так звану сім'ю президента. Стоматолог за освітою, син Януковича лише за підрахунками Forbes мав капітал у розмірі півмільярда доларів. Однак за неофіційними оцінками ця цифра була в 6, може навіть 8 разів більша. Вплив Олександра Януковича поширювався далеко за межі звичайного бізнесу. Сину президента приписували контроль над силовиками і навіть снайперами, що розстрілювали Майдан.
Але останнє достеменно невідоме. Офіційно син Януковича був власником невеликого банку – Всеукраїнський банк розвитку, а також компанії МАКО, яка займалася продажем вугілля та проектами у будівництві. Мені здається, що вже цього достатньо як для звичайного хлопця-стоматолога. Але ні. Неофіційно інтереси сина Януковича поширювалися на різні галузі економіки. Але найголовнішим здобутком клану Януковича стала приватизація не активів, заводів, пароходів та газет, а державних грошових потоків, які генерували просто безперервний і величезний обсяг безконтрольного кешу. Приналежність до клану Януковича було гарантією перемоги тобі у тендері, у якому хтось як бізнесмен брав участь. Сім'я отримувала відсоток з цієї операції, також отримувала відсоток з операції розмитнення, переведення грошей у готівку, від спиртової галузі, вугільних підприємств, нерухомості, залізничних перевезень, видобутку газу, теплової енергетики, продажу скрапленого газу та імпорту нафтопродуктів та навіть цифрового телебачення. Вони контролювали просто все і доїли усіх, навіть інших олігархів, яким це, вочевидь, не дуже подобалося. Також треба розуміти, що оба сина Януковича були при ньому депутатами у Верховній Раді. Це взагалі якийсь нонсенс. Ще цікаво те, що в так званій сім'ї Януковича був свій касир, ну або гаманець. Молодий і дуже, мабуть, талановитий хлопчик Сергій Курченко. Схема Курченка була побудована на контрабанді нафтопродуктів. Його компанії, оформлені на сторінних осіб, завозили в Україну бензин, який на підставі фіктивних документів нібито експортувався за кордон, тобто їхав через Україну просто транзитом, що давало змогу не платити мита при ввезенні. А насправді пальне продавали через мережі заправок у самій Україні. У свої 27-28 років він був одним із найбагатших олігархів часів Януковича. Після втечі президента проти його сина і Курченка було запроваджено прямі санкції Євросоюзу, а їхні рахунки та активи заарештували. Сам ж Курченко зник, його оголосили в розшук, а пізніше він з'явився в Росії. Наприклад, Курченко володів ще харківським футбольним клубом «Металіст». Якось у нас у олігархів дуже люблять футбол. Суркіси – це «Динамо», Ахметов – «Шахтар», Коломойський – «Дніпро». Ось і новоспечений геній фінансового світу теж захотів собі таку іграшку. І коли він втік, він просто кинув клуб на призволяще, через що той збанкрутував і втратив свої перспективи виступу в Лізі чемпіонів, скатившись у нижчі дивізіони футбольного чемпіонату України. Але це вже мій особистий окремий біль. Сам ж Янукович не все робив через своїх людей та олігархів. Йому теж потрібно було показувати великі прибутки, щоб до нього було якнайменше питань, бо він жив на досить широку ногу, навіть як для топ-чиновника. У 2008 році, наприклад, Янукович провернув операцію, яка дозволила йому отримати перші легальні і великі гроші. Він продав квартиру депутатові Клюєву в одному з центральних районів Києва за нечувану суму – майже 7 мільйонів доларів. Це становило 18 тисяч доларів за квадратний метр. Це нагадувало просто легалізацію грошей, оскільки вартість житла виглядала ну дуже завищеною. А звідки він взагалі взяв цю квартиру в 380 квадратів у центрі Києва? Зараз розповім. Повірте, це важливо, щоб розуміти масштаб корупції та зловживань Януковича. Першу свою квартиру він отримав, коли був ще прем'єром. Квартиру він отримав як чиновник від держави для себе і своєї родини. Але йому призначалося лише 94 метри з 184. І щоб повністю володіти цією квартирою, потрібно було докупити ще 90. І він вже ж докупив, доплативши аж 16 гривень 24 копійки. Вочевидь, Янукович не до кінця був упевнений у чистоті застосованих схем, бо відразу після приватизації цієї квартири він її позбувся, обмінявши її на квартиру у два рази більшу, яку потім і продав Клюєву. Ось так, по суті, за 16 гривень він отримав потім 7 мільйонів доларів. Отримавши 7 мільйонів, за нібито легальною схемою Янукович почав вкладати ці гроші в резиденцію Межигір'я. Згодом він здійснив ще дві операції з легалізації коштів, коли протягом 2 років дрібне донецьке видавництво платило Януковичу гонорар у 2 мільйони доларів щороку за книжки його авторства. До того ж, контракт передбачав винагороду як за вже видані книжки, які переважно є збірками просто його виступів по ТБ, мітингах і конференціях, так і не видані. Ще не написані твори майстера оплачували теж. Це вивело Януковича в перелік найбільш оплачуваних письменників сучасного світу. Його гонорар був на рівні президента Обами, який випускав свої автобіографічні книжки приблизно у той самий час. Хто з вас читав щось від відомого українського професора? Я ні. Мабуть, видавництво зробило погану інвестицію, заплативши зеку так багато грошей за непопулярні книжки. Щодо Межигір'я, то він його отримав теж незаконно. Хто б сумнівався. Ще коли він став прем'єром за часів Ющенка, який обіцяв побороти корупцію і все таке інше, Ющенко підписав власними руками, які нібито нічого не крали, 22 вересня 2006 року розпорядження, в якому надав Януковичу Межигірський будинок номер 20А.
у довічне використання. Янукович жив там за часів прем'єрства при Кучмі, але це все одно ще залишалося державною власністю, і його могли поперти з Межигір'я у будь-який момент. І Янукович дуже хотів отримати цю резиденцію назавжди. Схоже, що Ющенко, мабуть, ніколи і не був принциповою людиною, тому що те, проти чого він боровся, олігархи, корупція та епоха кучмізму переростали в епоху Януковича, якому він робив приємні подарунки. Так, наприклад, 9 липня 7-го року президент Ющенко на день народження Януковича зробив своєму опонентові приємний сюрприз. Він підписав ще одне секретне розпорядження про те, щоб замінити номер будинку, який давався Януковичу в довічне користування на території Міжигір'я, з номеру 20А, який дали у довічне використання до цього, на номер 19. Це було надзвичайно важливо для Януковича, бо тоді вже у повному розпалі були роботи виведення всієї резиденції з державної власності. А будинок номер 20А вже і так був його, бо він почав його перебудовувати та збирався викупити. А будинок номер 19 був потрібен Януковичу, щоб почати засвоювати всю територію, яка згодом стане тою самою Хонкою. Але для цього було необхідно поміняти номер у минулому указі. І на день народження Ющенко робить такий подарунок Януковичу. Знову ж таки, попри те, що номінально вони були опонентами. Хоча насправді таємно домовилися про широку коаліцію нашої України та партії регіонів після дострокових виборів у Раду. Про що я більш детально вже розповідав у ролику і про Ющенка, і в ролику про Януковича, про те, як він захопив владу на шляху до свого диктаторського Олімпу. До речі, за це незаконне передання Межигір'я Януковичу Генеральна прокуратура України вже у 19-му році навіть об'явила підозру Ющенкові. Але, як зазвичай у нас буває, це ні до чого взагалі не призвело. У відповідь на таку щедрість Ющенка, Янукович дозволив і своєму попереднику протягом 4 років свого президентства залишатися жити в президентському маєтку на території комплексу державних дач у Конча-Заспі, де Ющенкові дуже подобалося. А Янукович продовжував перебудовувати Міжигір'я під себе. У нього там були кілька домівок з оздобленням на десятки мільйонів доларів, зоопарк, поле для гольфу, власна ферма, вироблялося власне молоко, з якого потім робилося сотні літрів йогуртів та кефирів. І все це для однієї, по суті, людини. Навіть була власна лікарня, бо Янукович уважно стежив за станом свого здоров'я. Ну, а що плохого в тому, що я підтримував людей? Для Януковича, наприклад, закупили власний апарат ультразвукової діагностики ціною 1,3 мільйони гривень. Загалом було придбано обладнання щонайменше на 4,6 мільйона гривень. А тим часом сільські лікарні, ви самі знаєте, як виглядали, і не тільки сільські. Над його резиденцією навіть було встановлено безпольотну зону. Все за заповітами Путіна. І ви не повірите, але у Межигір'ї навіть було власне ППО. Поблизу резиденції на хвилерізі в Київському морі було розміщено мобільну вогневу групу противоповітряної оборони, яка мала прикривати Хонку від гіпотетичних атак з повітря. Тепер мені точно зрозуміло, де усе наше ППО ділося перед війною. Його вкрав Янукович, щоб Хонку охороняти. Сміхом, але саме жадібність загубила Януковича. Бо якби не його бажання тотального збагачення, яке потім конвертувалося у будівництво Межигірського палацу, то він ніколи б не закінчив свій політичний шлях так ганебно. Українське суспільство ж завжди було толерантне до корупції, тому коли б Янукович тримався в межах звичайних для держави зловживань, то він не викликав би такої гостро негативної реакції громадськості. Але це все було вже занадто, і не тільки для звичайних людей, а й для різних олігархів, які не входили в орбіту Януковича та Ахметова, яким не перепадало стільки, скільки б їм хотілося. Але може було хоч щось хороше, гарне за часів Януковича? Часто це хороше пов'язують із прем'єром Азаровим. І весь цей синій табір до останнього часу згадували Миколу Яновича як промінчик світла в цьому темному царстві. Виставляли його як єдиного і реально розумного професіонала своєї справи, завдяки якому на посаді прем'єра України країна розвивалася економічно, а люди жили нібито не так вже й погано. І навіть долар був стабільно по 8. Але, наприклад, економіка в останні 2 роки Януковича, ну і Азарова теж, у 12-му і 13-му, показувала нульове зростання. Тобто це, по суті, можна назвати рецесією, кризою, причому тривалою і системною. Щоб приховувати це від населення, витрачалися золотовалютні резерви країни, які, наприклад, у 13-му році скоротилися на 8 мільярдів доларів. А держборг при цьому тільки зростав і зріс у 13-му році на 20 мільярдів. Країна жила за рахунок позик, кредитів і розтрачування кубишки. Але долар був по 8, і все виглядало максимально стабільно для пересічних громадян. А ще кажуть, що Порошенко кредитів набрав у післямайданній Україні, коли
коли була реальна і важка криза, і гроші були потрібні, а в країні була війна. За Януковича борги зростали в мирний і спокійний час, у той момент, коли весь світ вже виходив зі світової фінансової кризи 2008 року. Ось такі ось професіонали були при владі в особі Азарова. До речі, Порошенко то до цього теж руку доклав. Не всі знають, що він ж був теж міністром у уряді Азарова майже цілий рік. І якраз відповідав за економіку на посаді міністра економічного розвитку та торгівлі. Про Порошенко теж обов'язково буде ролик, так що підписуйтеся і чекайте. А в Україні за часів Азарова не було вирішено жодного зі стратегічних завдань. Модернізація інфраструктури, зниження енергоємності промисловості, зміна структури експорту, відхід від енергетичної залежності від Росії. Просто нічого важливого не було зроблено. Проводилася тільки політика, що знищує бізнес і підприємництво. Наприклад, у перший рік влади Януковича та Азарова, вони відразу ж вирішили ухвалити геніальну реформу, яка знищувала Україну. Однією з них була реформа податкова і прийняття податкового кодексу, яким були незадоволені підприємці, що викликало масові мітинги і протести, і в якомусь сенсі відбулася репетиція Майдану з його подальшим розгоном. Так для людей за цим кодексом підвищували податки, запроваджували непрозору зону відповідальності за різні порушення. Кодекс було написано настільки криво, що в ньому, наприклад, навіть не прописано, що таке прибуток, а також прибирали для багатьох категорій бізнесу спрощене оподаткування. Завдяки податковому майдану якусь частину кодексу вдалося виправити і витувати, але головних вимог виконано не було, однією з яких була відставка Азарова. З економікою ми, здається, розібралися, все виглядало більш-менш адекватно для пересічних громадян. А ті, хто реально був і є рушійною силою будь-якої успішної економіки, підприємці не змогли впоратися з державою та протест не дав очікуваних результатів. Але Янукович не тільки на економічному терені постарався, і не тільки корупція обурювала людей. Обурював і його антиукраїнський характер влади. Я вже мовчу про нібито професіонала прем'єра Азарова, який просто нічого навіть з папірця прочитати не міг без помилок. Формувався цілий прошарок кровосісів. Тепер ми цих упирів ліквідуємо. Треба скигляти, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. І їх роз'яснення платникам податків. А на чому ж вона пересувалася? Виявляється, на особистій машині, хоча ні в декларації, ні в палких зверненнях до людей Тимошенко не згадувала, що має особистий броньований Мерседес. Саме за Януковича, по суті, намагалися встановити законом двоємовність України. Це, звісно, не внесено до Конституції, але ухвалили так звані мовні закони, які передбачали можливість офіційної двомовності в регіонах, де чисельність нацменшин перевищує 10%. Проти цього люди зібралися на новий Майдан у 2012 році. Його прозвали мовним. Тому що людей обурювало те, що російська мова отримує статус регіональний, що вже шкодило розвитку та розповсюдженню української. Але цей Майдан почав втрачати масову підтримку, та в серпні 2012 року залишки Майдану розігнали правоохоронці. Але це теж стало ще однією краплею у котел обурення громадян та невдоволення Януковичем, який все більше закипав. А остаточно котел закипів після того, як Янукович наприкінці 2013 року не підписав асоціацію з Європейським Союзом. Спочатку потрібно розуміти, що Янукович та Азаров збиралися йти шляхом європейської інтеграції та почали цим займатися одразу, опинившися при владі. Вони продовжували справу Ющенка з розробки документа про асоціацію. І ще в 2011 році цей договір був готовий і повністю затверджені всі його пункти після 20 раундів перемовин і опрацювання 1000-сторінкового документу. Але в 2011 році, якщо ви добре пам'ятаєте минуле відео, Європейський Союз відмовився підписувати цю асоціацію через те, що в Україні використовували так зване виборче правосуддя. І за ґратами опинилися старі суперники Януковича – Луценко та Тимошенко. Європейський Союз у такий спосіб тиснув на Януковича, щоб політичні в'язні були відпущені на волю. І тільки після цього буде продовжено процес підписання. А поки всі чекають дій від Януковича, договір про асоціацію увесь цей величезний і вже затверджений документ було парафовано, тобто просто заморожено, і жодних змін до нього більше не вносилося з 11-го року. Це дуже важливо розуміти. І ось на черговому саміті, який проходив вже 25 лютого 13-го року, Україна зобов'язалася вирішити наявні проблеми. Позитивом стало помилування Юрія Луценка 7 квітня того ж року, що дуже схвалили європейські високопосадовці, а 15 травня Єврокомісія схвалила
ухвалила проєкт рішення, отже тепер доля угоди повністю була в руках України та Януковича. Але тут вирішила втрутитися Росія. Приблизно через місяць почалася експортна блокада України Росією. Митна служба Росії неочікувано внесла усіх українських імпортерів до переліку ризикованих, що призвело до фактичної блокади поставок товарів з України до Росії. Бізнес та держава втрачали величезні кошти. Втрати, за оцінкою Федерації роботодавців України, сягнули приблизно 2-2,5 мільярди доларів у другому півріччі 2013 року. А все це Росія робила для того, щоб продемонструвати, що буде з українським експортом при підписанні асоціації і відмовив від вступу до таможеного союзу. А вибір стояв саме такий у той момент. Принаймні так його ставили цей вибір сама Росія. Або ми повністю з ЄС, або з Росією і їх економічними ініціативами. Росія, як завжди, шантажом намагається домогтися геополітичних цілей. Так само, як вони газ перекривали ЄС, щоб показати, що без нього нібито Союз розвалиться і буде вимушений перестати допомагати Україні. Але що зараз, що тоді, підприємці просто почали переорієнтовуватися під нові умови. Сам ж Янукович, незважаючи на такі сигнали з боку Російської Федерації, все одно, схоже, мав серйозні наміри йти далі шляхом євроінтеграції. Тому що він у вересні 2013 року приїхав на засідання фракції регіонів і переламав своїх однопартійців на користь євроінтеграції. І тепер, аби швидко виконати останні передумови для асоціації, партія регіонів та опозиційні фракції, які виступали весь цей час проти Януковича, почали синхронно голосувати за схвалення необхідних законів у Раді. Але щось змінилося після неформальної зустрічі Януковича та Путіна в Сочі 27 жовтня 2013 року. За місяць до саміту Східного партнерства у Вільнюсі, де була запланована церемонія підписання угоди про асоціацію. Про що саме говорили Путін та Янукович, невідомо достеменно. Але судячи з цього, саме про асоціацію йшла мова. І можливо Путін погрожував Януковичу, про що, наприклад, говорив Геннадій Москаль на інтерв'ю Гордону. Заявили, що Путін попереджував Януковича ще перед Майданом, що відбере Крим та Схід України. Це правда? Так, це правда. Попереджав його. Це той же самий чоловік сказав. Коли приїхав Путін, коли приїхав від Путіна, коли мали їхати підписувати угоду, Путін сказав, ніколи кордони Росії не будуть разом з кордонами Європейського Союзу і НАТО. Тобі треба гроші, от 3 мільярди, ті, що він дав Януковичу. Ті, що дав, але викинув їх туди, на ірландську біржу, що він не дуже, не був, уперед всі росіяни кажуть, що він не переварював Януковича. Ну, да, мусив, не любив його дуже. Не мусив, мусив з ними. Значить, і сказав, набери 3 мільярди, іди там собі керуй. Ну, тільки ти попробуєш щось підписати, хана. Я забираю дословно це людину, який сказав, зібрав ближче оточення. Я забираю Крим, я забираю Донецьку, Луганську, Харківську, Миколаївську, Одеську і Запорозьку область. Да. Це було йому сказано, і він прийшов весь білий. Значить, зібрав коло, було там 4 чоловіка. От один із 4 вам про це сказав. Мені про це сказав, що він настільки був переляканий, що розумів. Він уже не хотів ні в Європу йти, ні в НАТО, ні в асоціації, вже йому було, він думав, як зблизитись з Путіним. А можливо, Путін просто переконав Януковича додатковими економічними бонусами для України. А саме це було 15 мільярдів доларів допомоги та ще одну знижку на газ, що ми, звісно, розуміємо, все одно робили ціну на газ більш-менш ринковою, і газ не ставав від цього вкрай дешевим. У будь-якому разі Янукович відмовився підписувати асоціацію, і вони разом з Азаровим посилалися на те, що асоціація неочікувано стала невигідною для України, і треба час для перегляду положень документу. А я нагадую, що документ був повністю затверджений ще у 2011 році. І якщо б справді там щось було не так, то вже б давно вели б з приводу цього перемовини. Тобто стає зрозумілим, що довелося вигадувати якісь відмазки просто на ходу, тому що Путін надавив на Януковича. Після того, як про це дізналися люди, почався Майдан, який сам по собі є дуже величезною темою, і про нього я колись зроблю окремий ролик максимально детально. Але для тих, хто не пам'ятає, що відбувалося, то був розгін протесту Беркутом, який вже по суті сходив на нівець, що ще більше обурило людей, а сам Янукович із якихось причин не став звільняти голову МВС Захарченка та йти на якісь мінімальні поступки. Потім були диктаторські
Гітлерівські закони, перші смерті на Майдані, стрілянини снайперів, Парасюк на сцені Майдану, і сам Янукович після всього цього втік. Майдан міг закінчитися інакше, і все б в історії сучасної України пішло іншим шляхом, якби Янукович не припустився деяких фатальних помилок у взаємодії з протестом, про які я знову ж таки детально розповім у ролику про Майдан, який я колись обов'язково зроблю. Але можна з упевненістю сказати, що сам Янукович припускався фатальних помилок і до Майдану. Надмірна корупція у всіх на очах, вирощування своїх власних сімейних олігархів, які іншим олігархічним структурам України не давали наживатися на країні, як вони це робили раніше. Саме через це, до речі, у Майдану була величезна медійна підтримка різних олігархічних каналів. Коломойського, наприклад, чи Пінчука. Також вплинула відсутність нормальних структурованих реформ, які б дозволили нормально йти шляхом інтеграції з Європейським Союзом і зменшували б залежність України від Росії. Але Янукович, мабуть, за заповітами Кучми, був багатовекторним президентом. Принаймні, намагався ним бути. І хотів отримувати гроші і від ЄС, і від Росії. І бази російські, щоб були в Криму, і отримувати знижку на газ за це, не проводячи при цьому реформ енергозбереження і всієї газової галузі. І щоб при цьому ЄС відкривав нам свої ринки, а ми йому свої. Хоча що тут говорити про розумну політику багатовекторності, якщо Янукович, можливо, навіть за прямою вказівкою з Кремля, ставив росіян на пост міністра оборони. Проникнення російських розвідників в українські спецслужби стало особливо очевидним, коли він заборонив СБУ займатися контррозвідувальною діяльністю проти розвідслужб Росії. Можливо, саме тому ми проспали Крим і Донбас. Його політика була просто дурною, недалекоглядною і деструктивною для всіх українців, від багатих до бідних. А сказати точно, чи був Янукович агентом впливу Росії, не можна, поки немає якихось точних документів. Тому що, як ми бачимо на прикладі з асоціацією, він нібито боровся до кінця, але був загнаний Путіним у глухий кут і був змушений прогнутися. Навіть власні однопартійці після його втечі звинувачували його в тому, що він припустився безліч фатальних помилок, що призвело до того, що він втратив підтримку у Верховній Раді в особі власної партії, яка відносно швидко почала відхрещуватися від Януковича в найкривавіші дні Майдану і після. Очевидно, що це був найгірший президент за всю історію України. Його помилки одразу призводили до жахливих наслідків, до втрати території, бідності та війни. А після таких ось подарунків наступному президенту і урядом довелось тяжко боротися, і всі наслідки, які нам залишилися від ідіота Януковича, все ніяк не вирішиться. Сам же Янукович зараз перебуває в Росії, і за чутками наприкінці лютого його намагалися повернути. Але, якщо чесно, я не розумію, хто б на це купився, бо його навіть власні сторонники з Донбасу ненавидять. І вважають, що він їх просто кинув на призволяще сам на сам з бандерівцями. Тому його ніхто в Україні не вважав би лідером. А серія роликів про президентів триває, і наступний на черзі у нас буде Петро Порошенко. Не знаю, коли точно вийде про нього ролик, але він буде 100%. Ну а вам, якщо сподобався цей ролик, поставте вподобайку. Ставайте моїми патронами, щоб підтримувати вихід моїх роликів, щоб я їх міг робити частіше. На Телеграм не забудьте підписуватися. І до зустрічі!